біля джавеліна. Це вони на плече цикуду, да? Так. Він відстріляний без ракети. Він легенький. З ракети він важкий, я думаю. З ракети важче. Ви постійно долучаєтесь до різноманітних благодійних заходів. Як часто взагалі це відбувається? І вас друзі запрошують, чи власна якась ініціатива проявляється? Ну, на сьогоднішній день дуже багато відбувається благодійних, ну, дуже багато. Всі заходи, які відбуваються, вони благодійні. Підтримку чи ЗСУ, чи підтримку дітей, там, переселенців і поранених і тому подібне. От. І ну, часто, дуже часто, ну, набагато частіше, ніж раніше було. І за кордоном, і у нас в країні. І це дуже добре, що люди є активними, що творчість не вщухає в Україні, і що люди вміють об'єднуватися і в кооперації робити прекрасні справи і підтримувати Україну. За час війни у вас народилися якісь нові пісні? Ну, пару пісень народилось. Чесно признаюсь, творчий процес, звичайно, не такий, як зазвичай. Ось, але ну, тим не менш, в мене народжуються пісні, народжуються у інших артистів пісні, народжуються у мого сина, який зараз дуже активно пішов в творчість, у нього вже там кілька років, зараз 15 років, теж пише музику. Воно все одно все спрямоване на перемогу. Тобто ми всі свої зусилля, всі свої наміри, які ми спрямовуємо на перемогу, ми абсолютно переконані, віримо в нашу перемогу. І це читається і в всіх текстах пісень, і в картинах читається в наших серцях. Ви ці вже пісні показували, чи ще вони такі заготовки? Мої? Нові, так. Одна пісня, вона буквально на перших днях війни народилася, називається «Героям слава». Абсолютно така як кричалка. Друга пісня там зараз на підході буде випускатися, це кооперація. От, а так навіть і писати пісень небагато є часу, бо їздимо дуже багато концертів за кордоном особливо. Як от, на вашу думку, людям легше пережити війну? А у нас тільки є один вихід – це йти в дію, допомагати одне одному, контактувати всі ці жахи, що відбуваються навколо нас, в дію, в допомогу, рятування, принаймні маленького світу навколо нас. Кого ти можеш рятувати, кому ти можеш допомогти, це треба робити. На останок ваші побажання нашим читачам та глядачам України. Побажання бути сильними, мати стрижень, абсолютно бути переконаними в перемозі, допомагати одне одному і розуміти, що на сьогоднішній день весь світ пишається тим, що зараз роблять українці, як ми відстоюємо свою незалежність, свободу, волю і право на життя, на існування. От. І обов'язково переможемо, натхнення вам, всіх-всіх реалізацій ваших бажань. Сердечно, Олег Скрипка. А я вам дякую за інтерв'ю. Слава Україні! Героям слава!